Бердичівська міська лікарня продовжує процес реформування поліклініки, аби не перевантажувати фахівців реєстратури та не відволікати від спілкування з пацієнтами, що приходять. Паралельно створено кол-центр, медичні реєстратори якого займаються безпосередньо обробкою телефонних звернень. Саме створення кол-центру дасть можливість розмежувати чітко телефонні дзвінки, де працює наших два медичних реєстратори. Інші будуть працювати в реєстратурі і вживу, віч-навіч спілкуватися із тими особами, з людьми, які приходять до нас в міську поліклініку. У нас в реєстратурі візиточки такі є, всім пацієнтам роздаємо візитки, на яких написано три номера. 4-10-01 зі стаціонарного телефону та ще три номери з мобільного, котрі бачите на екрані, записані якраз на візитівці, яку чемно вручають у реєстратурі. Саме за цими вказаними номерами й просять звертатись, якщо потрібно записатись на УЗД, рентгенографію, дізнатись інформацію щодо лабораторних обстежень, платних послуг, про графік роботи лікаря або ж записатись до вузького спеціаліста. Ви краще прийдіть на свій час, на 14.20, 12 кабінет, на першому поверсі. Телефонують нам кожних десь 2-3 хвилини, після обіду менше, зранку більше дзвінків. В основному люди телефонують, щоб записатись на прийом до вузьких спеціалістів. Ми записуємо до лора, окуліста, невролога, дерматологів, дитячих, дорослих. Найчастіше запис на прийом до лікарів, да, дітей, кому незручно приходити. Це дуже, дуже зручно. Перетелефонував, ти дізнався зразу, на яку годину ти записаний, не треба вистоювати в чергах. Всю інформацію надаємо, на яку годину, в який кабінет, який це поверх. Записуємо, але тільки з електронними направленнями. Щоб попасти на прийом до вузького спеціаліста, треба взяти направлення в сімейного лікаря електронне. Ми перевіряємо направлення, чи воно дійсно до того спеціаліста, до якого люди хочуть. Роботу кол-центру, що діє вже тиждень, та спілкування із медичними реєстраторами мешканці Бердичева мають оцінити належно. Важливо, каже директорка лікарні, тримати зворотній зв'язок із людьми, аби оперативно реагувати на зауваження і поради. Будемо аналізувати по тим дзвінкам, які надходили до нас, чи задоволені наші бердичівляни чи гості міста відповіддю, яку надсилає і надають наші медичні реєстратори, яким в них є побажання в тому, щоб покращити нашу роботу. Міська поліклініка – це той об'єкт у лікувальному закладі, куди звертається щонайбільше пацієнтів, кажуть медики. Тож створення кол-центру нині, особливо в часи карантину, актуально та зручно. Враховуючи ту епідемічну ситуацію, яка є, ми намагаємося, щоб не було скупчення пацієнтів в закладі, щоб дотримуватись і соціальної дистанції. Тому створення кол-центру – це дуже важливо.